Отак. Так, вона вже, я так розумію, повністю стигла. Дуже соковита і давайте побачимо по соку. Отак ось надавлю зараз. Гляньте, скільки в неї соку. Супер. Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 1 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати цікавий сорт осінньо-зимового терміну дозрівання під назвою Red Sensation. Приїхав це в сад, бачу, рушки попадали, посипались. Не було можливості приїхати раніше, бо в нас ллють обільні опади, осадки. Вже задовбали так, що капець. Ні в сад не вийти, ні на город не вийти. Просто капець. Цей сорт в описі збирається десь в кінці вересня. Я думаю, десь з 20-х чисел його вже треба збирати було. Потім ложиться на дозарювання. І вже отам ось десь в листопаді куштується. Листопад, грудень. Ну, зараз обірву те, що осталось, залишилось. Бо ось упало, повредилось трохи. Не знаю, буде вона лежать, не буде. Має отакий чудовий вигляд. Отакий красний румянець, десь 70% на плодах. Вага десь грамів 250 до 300. Сьогодні у нас 25 жовтня. Давайте побачимо, яка грушка по розміру. Правда, перше сигнальне, воно дуже не розкриває всі показники сортів. Оце сама велика, напевно. Ну, все одно розмір непоганий, 300 грамів. Є і поменше, зараз покажу. Такий колір у неї зараз. Ось більш червоненький. Бо як знімав, вона така була більш бліда. Ось в тіні отакий колір. Так що треба саджати, щоб вона була на сонці. Так, ну це самі такі невеликі грушки, 200 грамів, отак. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині в неї. Ось отака м'якуш соковита. Давайте побачимо, що по соку. О, соку багато, і я надавлю, така м'якуш масляниста. І дуже соковита. О, чудовий. Чудовий запах у неї. Так. Давайте ще якусь різанемо. Як у тіки. О, оцю давайте. Отак. Так, вона вже, я так розумію, повністю стигла. Дуже соковита. І давайте побачимо по соку. Отак ось надавлю зараз. Гляньте, скільки в неї соку. Супер. Дуже соковитий. Ну, зараз побачимо, який смак. От точно по консистенції таке, як масло. От, хто любить маслянисті сорти, клас. Приємний аромат. Ану. Приємний грушовий аромат. Ще багато якихось присмаків, але не можу зрозуміти, яких саме. Солодка. Кислинки майже не відчуваю. Дуже приємна. Шкурку таку можна вщищати, бо вона така твердувата, не дуже мені сподобалася. Сама шкура. А сама м'якуш у груші — це просто щось. Так, давайте побачимо, який вміст цукру по шкалі Бріксу. Дуже цікаво. Показує 14. Але насправді на смак вона
Ну, така дуже солодка. Я думав, набагато більше покаже рефлектометр. Так. Не, класна грушка. А ну давайте ще цю спробуємо. Гарний сорт осіннього терміну дозрівання. Рекомендую. Не знаю, яка вона буде по врожайності. Це перше сигнальне подоношення. Но по смаку і на вигляд я в захваті. Вважаю, що вона довго лежати не буде. Максимум до середини листопада, напевно, можливо, і більше. Це в звичайних умовах у підвальних. Якщо в холодильнику або в якихось приміщеннях з регулярною температурою, то можливо вона буде лежати і до Нового року. Грушка класна. Класна. Такий невеличкий відеоогляд. У кого є якісь заперечення, можете висловлювати в коментарях. Почитаю з задоволенням і відповім. Всім гарного дня, до побачення.